Мільярдна підтримка. Кабмін передбачив у новому бюджеті 5,5 мільярдів гривень підтримки для аграріїв. Про це під час відвідин Кропивницького повідомив профільний міністр Тарас Кутовий. За словами посадовця, сума в десятки разів перевищує фінансування сектору в минулому році. Передбачається, що підтримку спрямують перш за все на малих та середніх підприємців. Допомога має бути не прямою, а у вигляді можливості реалізації продукції та за рахунок цього розвитку аграрного сектору, зауважив міністр. Таким чином ми створимо ліквідність і можливість фермерам сьогодні наповнювати замовлення тих підприємств, про які ми сьогодні говоримо, саме в машинобудівному комплексі. Тому що коли ми сьогодні говоримо із власниками, із менеджментом цих підприємств, вони перш за все кажуть про підтримку в контексті можливості сьогодні українським фермерам, українським підприємствам купувати техніку.